Фільм «Тернопіль. Свідчення часу» присвячено мирному трудовому подвигу тернополян, які підняли з руїн Другої світової і відбудували наше рідне місто Тернопіль. Він складається з 8 частин, розпочинаючи з відбудови 40-х і закінчується періодом незалежності. Над створенням проєкту працювала велика команда телевізійників. Автору і ведучому Анатолію Крохмальному разом із режисером Владиславом Сангушком довелось переглянути десятки кіноматеріалів різних років, перегорнути сотні документів і фотографій в обласному архіві і ознайомитись із унікальними експонатами краєзнавчого музею. У кадрах фільму можна розпізнати будинок чи вулицю, а можливо когось із своїх родичів. Зворушливо на фоні картин повоєнного Тернополя звучать спогади відомого в нашому краї журналіста Володимира Сушкевича. Пісні про місто у виконанні місцевих артистів. Змонтоване вражає трагізмом і правдивістю, а ще допомагає збагнути атмосферу того часу. Страх, холод і голод переплітались не лише із бажанням вижити, але й з потребою торкнутись до прекрасного. Наступні частини проєкту охопили історію Тернополя від 50-х років і до сучасності. Деякі матеріали, використані в програмі, демонструватимуться вперше. Дивіться документальний серіал на телеканалі ТВ4 з 8 липня щонеділі о 19:20 або у повторі в різний час у вівторок, середу і п'ятницю. Приємного перегляду!